Нам треба зробити гарний, щоб люди могли сюди, студенти могли спокійно, гарно зайти, ви побачите, як це буде красиво. Розійдіться самі, як можна. Дивіться, ми формуємо тут не просто для телеканалів якісь красиві пейзажі. Тут робиться конкретний документ. Це є документ. Наш вихід на вулицю – це є наш документ. Це є наш захист. Іншого поки що я не бачу. Давайте ми зробимо цей, оформимо красиво цей документ, щоб він був заповнений максимально. І ще більше зробіть прохід. Ще більше зробіть. Розійдіться ще трошки. І зараз просто об'єднайтеся, побратайтеся зі своїми друзями, які йдуть сюди колоною. І приготуйте ліхтарики, я вас дуже прошу. Дорогі телеканали, це є зараз важливий момент. Допоможіть зробити цей документ красиво, зніміть правильно і викладайте одразу. Хто нас чує зараз, онлайн-трансляція? Піднесіть, будь ласка, включіть онлайн-трансляцію, принесіть президенту, де б він не був зараз, навіть якщо він там п'є чай. Принесіть йому, хай дивиться зараз на Майдан. І хай почує, що Україна...